відверта розмова на АТВ. Я вітаю наших глядачів. Сьогодні в нашій студії працює Тамара Іщенко, співголова Національної платформи «Жінки за мир», представник опозиційного блоку на Сумщині. Тамара Дмитрівна, я вас вітаю. Я також вітаю вас і всіх телеглядачів. Я глядачам нагадаю, що сьогодні ми будемо говорити про медичну реформу. Працюючи на державній службі, ви безпосередньо були куратором медичної галузі. Уже з цілий минулий рік медична галузь знаходилась в стані реформування, і це була реформа первинної ланки, створення центрів первинної медико-санітарної допомоги, і ця реформа, власне, концентрувалась для сільської місцевості, її називали найголовнішою. От сьогодні ми можемо вже говорити про якісь проміжні, може, перші підсумки. На ваш погляд, що змінилось? Чи збережена при всій цій реформі і, може, якихось там проблемах головні два чинники – це доступність і якість медичної допомоги? Я б хотіла почати з того, що в інформаційному просторі ми про медичну реформу говоримо вже 3 роки. А реально стартувала медична реформа у певних, як кажуть, подіях у 2018 році, дійсно вона стосувалася первинної ланки системи охорони здоров'я. Але первинної ланки це стосується не тільки сільської місцевості, а також і міської місцевості. Так. І, звичайно, ми чули від представників Міністерства охорони здоров'я, від влади, що процес іде позитивно, що всі задекларовані кроки виконані вчасно, що всі задоволені, реформа йде. Я б не була такою оптимістичною з цього приводу, бо достатньо подивитися на реалії. Тому що, коли суспільство говорить про реформу, то кожна людина чекає від реформи покращення особисто для себе. І міряє цю реформу чисто по собі. Наші люди прожили аграрну реформу, відчули всі, як кажуть, прелісті, пенсійну реформу і нема задоволених пенсійною реформою. І от вступили в етап медичної реформи, причому найважливішою я вважаю, тому що це стратегічна галузь. У будь-якому суспільстві найважливіше – це людський потенціал. Ми бачимо, як за нього сьогодні воюють у Європі за наших українців, ті самі Німеччині і в Польщі. І розуміючи це, влада повинна була виставити пріоритети і виконати ті анонсовані заяви медичної реформи. А що анонсувалося? Що будуть поліпшені умови роботи лікарів, що вони отримують надзвичайно високу зарплату, говорили і до 30 тисяч, і до 35 тисяч, і що матимуть прекрасну матеріальну базу. А про населення говорили те, що фінансовий тягар буде зменшений, що їм не доведеться платити у лікарнях, що тіньова складова зникне, що корупція буде подолана. Ну, тобто обіцянок звучало дуже багато, по факту. Ну, якщо говорити по офіційним рейтингам і різним опитуванням і дослідженням, то різко все-таки за останній тільки рік зросла кількість людей, що негативно оцінили зміни, які відбулися в системі охорони здоров'я. Від 41% до 46% майже відсотків. Що стосується міжнародних рейтингів, ну, нашу систему охорони здоров'я оцінили на якому місці? На 128-му і 149-му. Що ми ще можемо говорити? 44% людей кажуть, що не відчули на собі ніяких змін. 33% відповіли, що негативні зміни відбулися, і тільки 13% сказали, так, є позитивні зміни. Можливо, це так і було, що стосувалося цієї категорії людей. Щоб дійсно відбулася реальна оцінка того, що відбулося за рік, треба, щоб Міністерство охорони здоров'я вело прозору політику. І всі тенденції, які відбувалися, які задекларовані, вони були відомі населенню, і я думаю, що міністр охорони здоров'я в першу чергу повинна виступити своїм звітом перед парламентарями і дати об'єктивну оцінку того, що відбулося. Бо кампанійщина ніколи не дає позитивного результату. А ми ще не встигли первинну ланку
відповідним чином реформувати, ми вже до вторинної доходимо. А що відбулося в первинній ланці? Людей не цікавий адміністративний процес. Ну, це тільки чиновники від медицини, це влада, це люди, які безпосередньо зайняті цими процесами, розуміли, що дійсно відбулося достатньо багато кроків, тому що, по суті, медичні установи з бюджетних стали некомерційними комунальними підприємствами. Відбулася так звана автономія медичних закладів. Йшов процес заключення договорів пацієнтів із своїми лікарями, обирали лікаря, тобто підписували декларацію обслуговування. Пішов активно цей процес? Ні, не пішов. По-різному в різних регіонах. Сумщина не в останніх. Ідуть процеси, підписують декларації, але ж все рівно вони не підписані 100%. Я думаю, чому 100% не підписані? Тому що у людей є недовіра до реформи. І це один фактор, а інший фактор, можливо, і ні з ким цю декларацію підписати. Тому що є таке прикріплене населення, якого достатньо лікарю, щоб підписати декларацію по тим нормативам для сімейного лікаря 1800, для терапевта 2000, для педіатра 900, а є ж ще і немає цього. Ішли і процеси реєстрації, і заключення договорів із Національної служби здоров'я України. Ця служба, до речі, укомплектована, кажуть, на третину. Територіальних відділень на місцях немає, але на цю службу покладається головне. Бо що відбулося на первинній ланці? Змінилася модель фінансування. Якщо це була раніше медична субвенція державна, яка йшла до бюджетів, то сьогодні тільки на підставі заключених договорів з Національною службою здоров'я України медичні заклади отримають своє фінансування. І ми ж розуміємо, що на сьогоднішній день, і всі це бачать по статистиці, що є зелений список, ті, що підписані декларації, а є і червоний список. А тариф на зелений список один, гроші ходять за пацієнтом, 370 гривень з рахуванням вікових коефіцієнтів від 1 до 4, а на червоний список зовсім інший, 240 гривень. Але, говорячи, у 2019 році він взагалі буде зменшений. Тобто у кожному регіоні є проблеми, пов'язані з цими адміністративними питаннями. Варто підганяти цей процес? Якась в цьому є проблема? Чому не провести, не вивчити, не промоніторити, не підвести підсумки і перейти до іншого етапу? Бо ми ж розуміємо, що будь-яка реформа, підґрунтя повинна мати гарне фінансування. Про яке ми фінансування говоримо, як ми живемо кредиту до кредиту, це раз, вся країна живе. А інше, ми ж бачимо в бюджеті, як починаючи з 2013 року по 2018 рік, змінювався відсоток в сторону зменшення бюджетних асигнувань, виділених на систему охорони здоров'я. Не про які 5% мова не йде, ми це чудово розуміємо. Тому люди оцінювали не адміністративні процеси, їм це не цікаво, їм абсолютно це не цікаво. Вони оцінювали по тому, що отримали вони. І вони побачили, що навіть те, що у них було раніше, у них сьогодні його немає. Сьогодні його немає. Це стосується виклика лікаря додому. Екстрена медицина і виклики лікаря. Це стосується екстреної, ну і невідкладної допомоги, так, зокрема, тому що екстрена медицина часто переадресовує виклики на невідкладну. Особливо це обурило сім'ї, де маленькі діти. Ми чудово розуміємо, що у нас сьогодні у лікувальних закладах не створені такі умови, щоб можна було ізолювати різні потоки хворих людей. І дивлячись на те, як у нас пишним, як кажуть, цвітом розцвели епідемії, і краснухи, і корі, і випадки дифтерії, то хіба можна це робити? Я розумію, що лікар, який не поїхав на виклик додому, а в телефонному режимі дав консультацію,
Ну, він не гарантований від лікарської помилки. Одна справа – бачить людину, відчувати, послухати, і інша справа – говорити по телефону. І, в принципі, ми взяли цей зразок, цей приклад із європейської моделі. Там передбачається це, що консультації лікар може надавати по телефону і по скайпу. Скажіть, будь ласка, у побуті у наших людей це норма життя? Для основної маси далеко населення? Ні. Далеко ні. Тепер, це норма життя, як у європейця, щоб у кожного є машина. І він, власний автомобіль, а то й на сім'ю декілька автомобілів. І він може, це я говорю про кращі, звичайно, європейські країни, де гарна медицина, різна там також медицина, будемо говорити. І не все так теж там позитивно і прекрасно, як ми чуємо це. Але якби у наших людей були власний автомобіль, з іншого боку, навіть якщо власний автомобіль, мама доглядає дитину, чоловік на роботі, сім'я на роботі, він повинен відірватися від роботи, він же працює на державу в цей час. Тобто кожен повинен займатися своїми справами. Кращий, найкращий варіант, і власне це й передбачала реформа. Але потім, що ж відбулося? Дивлячись, що за певних умов треба заключити договори із медичними закладами, які не відповідають потрібним умовам оснащення, змінили штабель оснащення. І не в сторону покращення, не в бік покращення, а в бік погіршення. Наприклад, автомобілі вилучили із табеля оснащення. В Європі передбачається так. Міська амбулаторія – один автомобіль. Лікар у сільській місцевості – один автомобіль. У нас цього всього нема. Ми знаємо про наші дороги, знаємо сполучення, ми знаємо, як зросли ціни на транспорт, і міський, і сільський, і все це стає в позиції, які ви називали, абсолютно недоступно для основної маси людей. І про яку доступність і якість у цьому випадку доводиться говорити. Те саме стосується виклика на екстрену. Ну, можуть переадресувати на невідкладну, якщо диспетчер так вирішив. З іншого боку, бувають граничні стани, коли людина, в принципі, високий тиск, висока температура, і це рахується навіть не на години, а на хвилини, то яким же чином ми реформуємо? В бік покращення чи погіршення того, що було, забрали і те, що краще, що було. Я от пам'ятаю, мабуть, і багато хто пам'ятає із сумчан, із мешканців Сумської області, як у нас була трагедія серйозна на залізничному переїзді в Білопільському районі. Ми тоді тільки починали відпрацьовувати закон про екстрену медичну допомогу і створювали ці служби. Завдяки тому, що дуже швидко із усіх, як кажуть, пунктів, станцій приїхали швидкі, ми багато людей просто врятували і допомогли їм. Тому те, що планується, наприклад, у 2019 році знову підійти до реформи екстреної медичної допомоги, я ще не бачила в деталях, як це вона буде реформуватися, але заяви такі позитивні, оптимістичні. А насправді людина, коли слухає будь-кого виступаючи, вона слухає і порівнює з тим, що вона бачить в житті. Ну, представники Міністерства охорони здоров'я дуже впевнено говорять про те, що реформа йде своїм шляхом, що все нормально, що все так, як заплановано. Але... Ну, я не погоджуся, тому що вона, власне, повинна реформування первинної ланки закінчуватися у 2018 році, а у нас є проблеми серйозні, те, що ми говорили, і 100% декларації нема, а отримали, підписали договори тільки по статистичній кількості населення, прикріпленої до дільниці, а це перепис ще 2001 року був. Тому Я думаю, що... Ну, а от ви згадували, що можна там по телефону і по скайпу зробити, да, от консультацію лікаря. Це європейський варіант. Так, це модель європейська. Але от дивіться, на 2019 рік уже на місцеві органи влади покладалось таке завдання, щоб оснастити комп'ютерами, провести інтернет у всі лікарні, тобто будуть електронні картки, будуть електронні рецепти, щоб можна було купити ліки, ну, скажімо, по всій території України, да?
Якщо ми говоримо, продовжимо говорити про медицину на селі, то наскільки це все можна виконати? От яка так. тут ситуація? Так, і електронні картки, і електронні рецепти, 4 позиції електронних в електронній системі охорони здоров'я. Ну, якщо слухати наших чиновників, то начальник управління охорони здоров'я Сергій Бутенко говорив, що у нас інтернет підведений скрізь. Ну, інтернет – це ще ж не все. Ми чудово розуміємо, щоб запрацювала первинна ланка в тому режимі, як передбачалося реформою, робочі місця сімейних лікарів повинні бути повністю комп'ютеризовані. Да, є наказ Міністерства охорони здоров'я. І, до речі, там доволі серйозні виписані критерії до комп'ютеризації робочого місця. На це потрібно дуже багато коштів. Звичайно, я думаю, тільки коштами місцевих бюджетів ці питання вирішити не можна. Хоча, дійсно, дуже багато сьогодні органи центральної виконавчої влади покладають все на місця. Я думаю, що це дійсно повинні бути цільові державні програми комп'ютеризації первинної ланки. Я не кажу, що це не повинні бути консолідовані кошти, що з інших бюджетних джерел, що це кошти місцевого бюджету повинні бути, але в нас же медицина не перестала бути державною ще. Хоча нас уперто ведуть в капіталізацію і роздержавлення медицини. І ми це чудово бачимо, навіть по першим крокам реформи. Тому що, от говоримо про автономний медичний заклад, всі права головному лікарю віддані. Угу. Скажіть, будь ласка, а якщо немає методики розрахунку, якщо штатні обов'язкові штатні розписи відмінені, якщо нема нормативів, це як? З голови можна придумати комусь скільки за ефективність і якість роботи заплатити. Це на відкуп віддається головному лікарю. Кажуть, що окремих колективах домовились, що всім порівно. В окремих доплачують премію, у кого більше підписано декларацію. В окремих взагалі непрозоро це все відбувається. Все по-різному відбувається. Це правильно? Я думаю, це дуже неправильно. І так, ми ж не бачимо те, що я казала, монітори на прозорості, а дійсно, як зросла заробітна плата? Ми ж не просимо в особистостях. А в тенденціях зросла заробітна плата головних лікарів, потім медичних сестер, які, педіатрів. Це оці цифри, голі цифри, дали багато нам чого зрозуміти. А в цій ситуації навіть контроля за діяльністю медустанови автономної з боку місцевої влади не повинно бути. Тому що місцева влада тільки, як кажуть, по закону про місцеве самоврядування відповідає за організацію медичного обслуговування, повинна створити умови, а як ці кошти використовуються, всі ці ричаги управління покладаються на головного оператора Національну службу здоров'я України. Ну, взагалі, от така ситуація. Міністерство охорони здоров'я і цю реформу, чи хтось контролює по етапах, от, ну, з парламенту, чи я не знаю, чи якісь говорять сьогодні про громадянське суспільство, яке має... Ой, ви тобто... знаєте, Таня, ви ж так само, як і я, дивитеся телебачення, це центральні канали, не тільки місцеві канали, скільки політичних сил, скільки піднімали питання щодо того, що Уляна Супрун не може очолювати без відповідної освіти, кваліфікації, знання, умов таке важливе міністерство. Ну, я приведу приклади. Ну, експериментів над нами проводили дуже багато. У нас тут і прибалти були, і грузини були, і поляки були, кажуть, все на залізниці вже зробили так, що вищий клас. Мені доводиться практично щомісяця їхати до Києва, я цей вищий клас спостерігаю. Вищий клас полягає в тому, що люди положили гроші в кармани і поїхали. І без жодної відповідальності. Без жодної відповідальності, в них громадянства немає України, яким чином вони будуть відповідати. Тому от лідер наш Бойко Юрій Анатолійович неодноразово також піднімав це питання у своїх виступах, говорив, наскільки непродуманий, недержавницький підхід пускати у вільне плавання оцю реформу,
при тому, що іде сьогодні жорстке вимивання грошей із сімейного бюджету кожного українця тільки по комунальним тарифам. 85% людей не в змозі оплатити своє здоров'я. Ви ж знаєте нас, це буде відкладено на останню чергу своє здоров'я. І ми ж бачимо, що за останні 5 років, як зросли, ну будемо казати так, так звані тарифи на госпіталізацію. Це самі люди в нас платять за свої операції. Так, кажуть, доходи вже до 14 тисяч, це середній показник. Причому більшість опитуваних сказали, що на операцію вони не, їм не вистачало власних накопичень. Половину коштів їм довелося боргувати, чи то у близьких знайомих, чи у рідних і близьких. І багато хто із людей старшого покоління, маючи от повне розуміння, в яких серйозних проблемах живе молода сім'я, не намагались перетягнути ці кошти на себе, і, як кажуть, тихенько собі помирали із своїми хворобами. Це факт. Який? Тобто сьогодні про чітку систему охорони здоров'я чи покращення її якості ми говорити не можемо. Ну, я думаю, була напрацьована система. До речі, про неї так позитивно відгукувались в тій самій Великобританії, маючи свою там цікаву систему. То якщо я прихильник того, що треба було багато чого змінити у системі охорони здоров'я. І коли сама особисто побачила, як кажуть, була дотичною до тих процесів, які відбуваються, так, міняти потрібно. Тому що у нас є розуміння того, що лікарі, вважаючи їм, держава не доплачує, повинні їм доплатити люди із свого власного гаманця. А людина думає, я плачу податки. Яким чином ці податки повертаються до мене? Надайте мені хоча б перелік безоплатних послуг, гарантованих, що я прийду, з мене ніхто нічого не буде вимагати. Мене не будуть гнати до фізичної особи-підприємця, який тут же пристосувався в лікарні, щоб саме у нього купити дискету чи плівку на рентген. Ми ж це знаємо всі. Добре. Це ж немає секрету і таємниці ні для кого із сумчан. Ось що відбувається в реаліях. Дуже така обширна тема. Я думаю, що ми продовжимо її в наступному ефірі. Зараз змушена вам дуже подякувати за ґрунтовні ваші відповіді. Я нагадую, сьогодні ми обговорювали перші проміжні етапи у реформі медичної галузі України. Я нагадую, що Тамара Іщенко, співголова Національної платформи «Жінки за мир», представник опозиційного блоку на Сумщині, працювала в нашій студії. Дякую за увагу. Залишайтесь на телеканалі АТВ.